Парасолька – модель центру для проживання дорослих осіб з інвалідністю в усій Україні. Ідея заснування закладу з'явилася ще у 2005 році. Кілька років пошуку підтримки, підготовка, і от у 2009 році завдяки українській благодійній організації, Комітет медичної допомоги в Закарпатті та Швейцарській асоціації «Парасолька» за сприяння благодійного фонду «Віза» і у тісній співпраці з органами соціального захисту населення області пілотний проект стартував. Так склалося, що 25 підопічних у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, вони зробили великий прогрес. І просто система соціального захисту на той час працювала так, що підопічні, яким виконувалося 18 років, вони мали переходити в психоневрологічні диспансери. А нашим викликом на той час було реформування системи надання послуг особам з інвалідністю. Як зазначила Наталія Кабацій, вирішили створити центр за європейським взірцем. Такого роду заклади є меншими, і обов'язковою умовою є розміщення у населеному пункті. Ми мусимо визнати те, що посеред нас живуть особливі люди, і для того, щоб особи з інвалідністю були інтегровані в суспільстві, вони мають жити посеред нас. Нас дуже чуйно прийняло місто Тячів. Головним завданням цього закладу є надання можливості сиротам з фізичними та психічними вадами жити в гідних умовах повноцінним життям та максимально бути залученим у життя громади. Дуже-дуже доречно, що наш заклад знаходиться в місті. Ми не маємо абсолютно нічого, ми не маємо навіть лікаря. Ми користуємося послугами нашої громадської поліклініки, нашої громадської лікарні. Тобто вони вчаться жити так, як живуть у сім'ї, виконувати всі обов'язки, які в сім'ї, користуватися, ходити в магазин, ходити в кафе. Вони беруть участь у абсолютно всіх заходах, які проводяться у нас в місті. Вони чудово танцюють, вони багато разів були на різних фестивалях, були за кордоном, у Фрібурзі, Швейцарія, були у Будапешті. В майстернях центру вони вчаться шити, вишивати, малювати, робити з деревом, а ще працюють на господарстві. Ніхто їх не заставляє через силу працювати. Вони просто мають зайнятість, вони мають чим займатися, бо це є дуже погано, коли ми сидимо і нудимося. Навіть важчі, бо є важчі, є сильніші, є легші захворювання. Також обов'язково хочу сказати, що потрапивши сюди, із наших підопічних ніхто не читав, не писав. Зараз дві третіх наших підопічних читають, пишуть, вони в соціальних мережах, вони активні, вони дуже багато мають друзів у нас в місті. Самі підопічні кажуть, що життя в парасольці їм до вподоби. Господарство такої маємо заботи, виробництво по деревові, так що виробляємо. Підказали, якщо є розум, так що можу все поняти, знаєте, якщо не є ліва рука, так що якщо рука прямо стоять, так що можеш все робити. Я задоволена цьому, що з нами все займаються тут. Я люблю малювати. У мене все це получає. Талант у мене такий. Я сама не знала, що в мене такий талант. У мене все тут відкрив талант. Я дуже задоволена, що в мене виходить малювання. На 10-ту річницю відкриття соціального абілітаційно-реабілітаційного центру до Тячева завітав представник швейцарської парасольки Андреас Шмідт. Розвиток, який я спостерігаю тут в центрі «Парасолька» в Тячеві впродовж цих 7 років, є неймовірним, тому що я бачу, як з кожним роком дедалі краще почувають себе підопічні цього закладу, наскільки добре вони розвиваються і який гарний прогрес робить як заклад, так і всі його вихованці. Додамо, що у березні 2019 року в рамках державного пілотного проекту в Парасольці було відкрито відділення раннього втручання. Впродовж перших 2 місяців за консультацією сюди звернулося близько 30 сімей з дітьми із певними порушеннями розвитку. Однак на цьому в центрі зупинятися не збираються. В перспективі дуже б хотіли відкрити центр денного перебування. Тобто багато дітей є в сім'ях, які батькам яких дуже важко. І, звичайно, щоб трошки розгрузити ці сім'ї, допомогти їм десь працювати, а їхніх діток з інвалідністю задіяти у соціумі тут у нас, працювати з ними, розвивати їх трошки. І так само, така ж сама проблема і в дорослих осіб з інвалідністю, які живуть у сім'ях, тому що молоді люди дуже самотні, особливо в старшому віці, тут є з ким спілкуватися.
Окрім того, в планах відкриття п'ятиденного центру, щоб батьки на кілька днів могли залишати тут свою дитину чи дорослу особу з інвалідністю. В межах району це було дуже зручно. А ще в перспективі відкриття соціального закладу для людей похилого віку з інвалідністю. Найдальша перспектива – це такий невеличкий будинок для осіб похилого віку. Тобто наші також вихованці досягнуть в якийсь період теж того часу, що, можливо, якийсь такий соціальний центр, який би поєднував усі ці послуги. І насамкінець, люди з інвалідністю можуть бути і є повноцінними членами суспільства. Варто лише створити їм такі умови життя і праці, які б автоматично інтегрували їх до повноцінної участі у всіх сферах суспільної діяльності.